бути у гарній фізичній формі, мати підтягнуте тіло, підтягнуту шкіру, бажання кожної жінки. Однак частенько ми зіштовхуємося з такою проблемою, як целюліт. От як правильно з ним боротися, що є дійсно ефективним для нашого здоров'я, сьогодні говоримо разом із нашою ранковою гостею Діною Простокіною, власницею салону краси «Бамбук» і авторкою антицелюлітної програми «Мінус 5». Так. Розпочнемо із от такого загального старту. Коли, за яких обставин, ознак має прийти розуміння, що потрібно боротися з целюлітом, що є у мене ця проблема і я вже мушу звертатись до фахівця? Ну, як правило, ми жінки дуже самокритичні. Так. Буває, виходимо з душу, дивимося на себе в дзеркальце і розуміємо, щось десь не так. Буває, що наші стегна або наш животик виглядають не дуже естетично, і це одразу візуально видно. Особливо ця проблема виникає, коли ми ведемо такий сидячий спосіб життя, воно так зразу все вилазить добренько, або після 25 років. От у нас жінок є схильність до целюліту. Причому буває худенька дівчинка, так. Впевнена, що ви помічали на пляжі, ніби вона худенька, але візуально це все дуже негарно виглядає, шкіра дрябла, така апельсинова шкірочка формується, а інколи навіть такі вузлики синюватого кольору, особливо таких об'ємних жінок, є така проблема. Тобто не можна окреслити, що тільки от в тієї, в такої типу фігури може бути. Ні, от проблема, яка може бути абсолютно в кожного. Кожний, так. На що ми звертаємо увагу? На зовнішній вигляд, так? Ми от побачили зовні і розуміємо, це целюліт. Але насправді, що передбачає боротьба з целюлітом? Що не так з організмом? Що не так з організмом? Ми дуже мало рухаємося, відповідно. Наш метаболізм заповільнюється. Крім того, ми розуміємо, що нам дуже важливо, щоб в організмі всі наші рідини швиденько рухались. Тобто наша лімфатична система, щоб добре працювала, щоб кровоток посилено циркулював, скажімо так. А для цього нам справді дуже допомагає масаж, тому що масажист, він прискорює рух лімфи, рух крові по вашому організму. Відповідно, процеси обмінні прискорюються, відбувається гіперемія, тобто почервоніння якоїсь ділянки, кров, приток крові збільшується в цій ділянці, а там, де є кров, є поживні речовини, клітини краще діляться, і наш організм, скажімо так, функції його краще запускаються. І все, і ми бачимо покращення, тонус шкіри, вона так не висяча така, а еластичненька стає. Крім того, виділяється еластин, колаген, ці всі процеси регенерації прискорюються, і ми бачимо ефект буквально за 10 сеансів нашої антицелюлітної програми. Це ми говоримо про антицелюлітний масаж. А якщо говорити в цілому, це найдієвіший спосіб? Чи багато ось таких методів боротьби? Тому що сьогодні, ой, можна зайти в інтернет і почитати і про спеціальні креми, так, засоби, ніби нанесемо, так, і все у нас зникне. Або ж сьогодні популярна така річ, як щітка спеціальна, якою ми самостійно робимо собі от такий масаж, тертя, інколи воно мені виглядає як знущання над своїм тілом. Але все ж, це все дієве? Так, це все частково дієве, але дивіться, в нас зараз в суспільстві є такий міф про чарівну пігулку. Випила і стала худенькою. Насправді, якщо брати з мого власного досвіду, з досвідом мого клієнту, це все процес і щоденна робота. Тобто, дивіться, якщо ми справді хочемо бути в гарній фізичній формі, наше завдання – звернути увагу на своє харчування. Тому що те, що ми в себе закладаємо – те ми так і виглядаємо. По людині одразу видно, як вона ставиться до свого тіла. Це видно на пляжі, це видно зі сторони. Тобто ми бачимо, яке ставлення до свого тіла, ставлення до себе. Далі, спорт. Ніхто не відміняв спорт, спортивні заняття, це прям must-have жінок в сучасному суспільстві, тому що ми дуже багато сидимо. Нас спостерігається гіподинамія, нам не вистачає руху. Відповідно, атрофуються наші м'язи, атрофується шкіра. Це все не задіяно в тій мірі, в якій повинно задіювати, бути задіяним. Ну і воно так відповідно і виглядає. Креми допомагають. Чому? Тому що основна їхня задача – це викликати оцю гіперемію, почервоніння шкіри. Як правило, креми йдуть з екстрактами перцю, зеленого чаю, якийсь такий подразник, який заставляє шкіру
пече цей крем, як правило, пече, шкіра червоніє, і ми досягаємо того самого ефекту при масажі, щоб був приток крові. Але насправді креми досить, ну як, відсотків на 30, я думаю, ефективні, але так, як це пропрацює масажист, то це прям от із 100% 90% це робота масажиста і 10, напевно, це робота кремом. Крім того, суха щітка. Тут той самий ефект. Ви розтираєте якусь проблемну ділянку, щоб добитись того самого ефекту. Приток крові до шкіри. Тому що інколи є жінки, які ведуть дуже сидячий спосіб життя, і в них прям такі вузлики з жиру, з лімфи, застояної. Формуються такі целюлітні бугорочки, причому вони міняють свій колір. Вони стають такі фіолетові, там, синенькі. Там порушена циркуляція крові, циркуляція лімфи. Тому дуже важливо от прям розтрясти ці всі процеси застоєні і справді викликати приток крові. Якщо ми не займаємось не спортом, тобто кров наша, якщо активно не циркулює, не ходимо на масаж, то ті процеси усугубляються, застоюються і ну, це дуже негарно наслідок виглядає. Для здоров'я організму жахливий. Так. З кремами, це на мою суб'єктивну думку, потрібно ще й знати і вгадати, який точно буде дієвим, бо у нас пропозиція, ух, і цінова політика. З щіткою тут теж нюанс, так? Потрібно вміти правильно це робити і теж системністю. От, ну, чомусь універсальніше все ж таки сходити на той масаж, так, і отримати дійсно професійну допомогу. Так. Чи є протипокази? Чи всім можна сходити на антицелюлітний масаж? Є протипокази. Це, в першу чергу, варикозне розширення вен. Це питання, з яким ми не беремо клієнтів. Ну, крім того, гострі респіраторні захворювання, онкозахворювання, можливо, якісь по-жіночому захворювання. Наш масажист обов'язково проводить спочатку розмову з клієнтом, питає про стан його здоров'я. Лише тоді приймає рішення, чи буде він брати цього клієнта в роботу, чи ні. Крім того, от у нас була клієнтка дуже хотіла на масаж, в неї були проблеми з щитовидною залозою, і ми змушені були відмовити їй. Тому що от, це такий сильний, потужний вплив на організм. Організм включає захисні реакції, рідини починають швидко рухатись, і в людей, в яких є проблеми з щитовидною залозою, можуть бути різні реакції. Питання, яке мене цікавило завжди, я ніколи не була на подібних процедурах, але от читала відгуки, бачила світлини в соцмережах. Чи після такого масажу, як має реагувати тіло, і чи після нього мають бути синці? От це, мені здається, спірне питання. Чому? Тому що от різні, справді різні відгуки і думки від фахівців читала. Що скажете ви з цього приводу? Я скажу, що синці бувають, але це не є нормою. Дивіться, чому бувають синці? Як правило, що таке антицелюлітна програма? Це може бути ручний нагрів спочатку. Такий, він починається з поглажуючих рухів, потім інтенсивність збільшується, збільшується, збільшується. Тіло вже підготовлене, тоді масажист бере, наприклад, баночку або вакуумний апарат і починає вже більш таке жорстке, інтенсивне пропрацювання ділянки. Якщо цей етап прогріву, він був виконаний неякісно або недостатньо виконаний, тіло не готове, не нагріто, і ви зразу берете баночку і, як то кажете, зі всією своєю силушкою починаєте вести, однозначно будуть синці. Так. Інколи бувають такі синці від медового масажу. Медовий масаж робиться так пальчиками, такі похлопуючі рухи. Це такі малесенькі синці від пальців, але вони не мають нічого спільного з такими гематомами, як ми уявляємо ці сині синці. Це малесенькі такі синці, вони можуть бути, це допустимо. В принципі, синців бути не повинно. Як ми готуємось до подібної процедури? До і ще мене цікавить після. Дивіться, ми налаштовуємося морально, тому що антицелюлітний масаж – це досить болюча процедура. Тобто ми реально розуміємо, що це не релакс-масаж.
є ситуації, коли нам треба потерпіти. Крім того, ми виключаємо каву, алкоголь, солодке. Наші масажисти, по-перше, роблять діагностику тіла. Тобто ви приходите, нам дуже важливо розуміти, який у вас склад вашого тіла, скільки м'язевої тканини, скільки жирової тканини. У нас є спеціальне обладнання для цього, і воно сканує ваше тіло. Ми розуміємо, чи є якась ступень ожиріння. Крім того, наша програма ця підбирає харчування по вашому типу тілобудови, по типу фігури, ну і по складу вашої жирової тканини. Повинен бути дефіцит калорій, тобто ви маєте споживати калорій більше, ніж ви їсте. Тоді буде схуднення класне, гармонійне і таке поступове. Наш масажист дає рекомендації. І ви маєте врахувати ці рекомендації, і ми дуже-дуже хотіли би, щоб ви паралельно займалися спортом і слідкували все-таки нашим рекомендаціям по харчуванню. От це найголовніше, що все ефективно працює, якщо воно в комплексі, так немає пігулки, ось як ви зазначали, від чогось одного і відразу. Трішки більше розкажіть про свою програму «Мінус 5». Що вона передбачає? О, я про неї можу довго розповідати. Я колись зрозуміла, в мене в самої, в принципі, немає проблем з лишньою вагою, але на антицелюлітну програму я хожу, тому що я хочу, щоб моя шкіра, моє тіло було підтягнутим. В мене є багато подружок, які все життя воюють з цією лишньою вагою. Поправляються, худнуть, сидять на дієтах, психують, далі сідають на дієти. І я подумала, чим я можу їм допомогти. Я почала вивчати масаж, взагалі, яким чином я можу масажами допомагати людям. І я побачила, що в Луцьку і взагалі, в принципі, в Україні в основному є класичний антицелюлітний масаж. Виглядає він дуже просто. Або баночка, або вакуумний апарат. Це досить болюча процедура. І я почала відслідковувати статистику, що люди можуть змусити себе прийти на 4, ну максимум на 5 процедур. Більше не витримують. Тому що адекватна людина, якщо їй боляче, приходять, а її там мордують, їй важко психологічно прийти на 6-7 сеанс. Тобто вони бачать перші результати, після 4-5 процедури вже буде результат. Ви побачите, що розмір вже пішов десь приблизно, джинсики вже легенько натягуються, і ви думаєте, все, не піду на цю каторгу. І я подумала, як можна зробити, щоб людині не було боляче і їй захотілось пройти цих 10 процедур. І я вивчила всі такі класні дієві методики і вирішила кожну процедуру зробити іншою. Крім того, ви мене питали про дієвість обгортань і кремів. Я подумала, що наші жінки економні, економні створіння, вони зекономлять на собі, але куплять там дитині шоколадку. Я подумала, що потрібно, щоб обгортання вже входило в нашу антицелюлітну програму, щоб в неї не було питання зекономити на обгортанні чи зробити його. Тобто я точно знаю, що якщо я зроблю 10 різних процедур, а це мається на увазі медовий масаж, вакуумно-роликовий масаж, масаж бамбуковими паличками, пресотерапія, велошейп. Велошейп – це такий величезний апарат, який саме от спрямований на схуднення. Коротше, там 10 різних таких класних, цікавих процедур. Людині цікаво прийти, тому що ти кожен раз взнаєш щось нове. О, а я таке ще не пробувала. А що таке кавітація, наприклад? Вже дозволиш собі точно більше. І тому нема такого страху, що мене там будуть мордувати, тому що по інтенсивності, в принципі, ці процедури різні. Тобто, в основному, звісно, програма спрямована, що ми починаємо з легеньких, відносно легеньких процедур, і далі інтенсивніше, інтенсивніше, інтенсивніше. Те саме ми робимо з обгортаннями. Спочатку ми таке поблажливе обгортання робимо, тестуємо його, чи немає в людини алергічної реакції, як вона сприймає. А далі вони більш інтенсивні, більш пекучі, більш дієві. І на 10-й процедурі вже ми даємо людині відчути, що таке антицелюлітний масаж, але це вже остання процедура. І ми бачимо ефект, вау-ефект прям. Ми її назвали «мінус 5», тому що наші клієнти втрачають 5 і більше сантиметрів в об'ємах. Крім того, ці всі обгортання ми робимо в спеціальній термоковдрі. Термоковдра – це така велика ковдра, яка гріє. Тобто там є інфрачервоні
лучі, крім того, температура біля 40 градусів. Відповідно, коли ви нагріваєтесь, у вас знов покращується метаболізм. Пори шкіри відкриваються, і ті всі обгортання, які ми вам нанесли, вони глибше проникають в шкіру, так, інтенсивно, дуже потужно починають діяти, і завдяки цьому ми бачимо ефект. Так що, якщо ви не їсте за новорічні свята лишні кілограми, а це, мені здається, Вікторія, 99%, 99,9%, то приходьте до нас, і ми це швидко з вами скинемо. От Вікторія, я точно знаю, що це знадобиться, і що потрібно і можна буде, але якщо взагалі говорити, кому підійде ця програма, чому запитую, тому що я впевнена, що саме багато матус зіштовхується з такою проблемою. От період грудного вигодовування, опісля можна чи не можна? Дивіться, тут знов-таки питання тесту, тому що ті обгортання, які ми застосовуємо, вони можуть проникати і псувати якість грудного молока. Угу. Тобто, в принципі, ми все-таки рекомендуємо закінчити з грудним вигодовуванням, а тоді приходити до нас. Але по власному досвіду скажу, що були клієнтки, під власну відповідальність приходили до нас, і все нормально було. Вони худли, продовжували годувати дитину, і все було чудово. Але я би рекомендувала все-таки закінчити з грудним вигодовуванням, а тоді приходити на антицелюлітну програму. Як правильно записатись? Чи потрібно перед тим консультація, так, якісь там відомості про себе дати, щоб конкретно от потрапити на програму «Мінус 5»? Для того, щоб ви зрозуміли, чи готові ви йти до нас на антицелюлітну програму. Чому? Тому що ви 10 разів роздягаєтесь, допускаєте до свого тіла наших масажистів. Не завжди люди сумісні, ну, скажімо так, по енергетиці, вона не свої завжди люди приємна. Свого от майстра знайти, так. Так, тому ми даємо вам можливість, це такий тестовий в нас пробний сеанс, він називається в нас нульовий сеанс, ми навіть його не рахуємо. Нульовий сеанс, коли масажист спілкується з вами, робить діагностику вашого тіла, ми говоримо, що ми вам можемо, чим ми вам можемо допомогти, або в якій ситуації ми безсилі, хоча, в принципі, я таких ситуацій не знаю. Тобто, спочатку ми спілкуємося з людиною, і тоді ви приймаєте рішення. Ви розумієте, що у вас, наприклад, там целюліт 3-го ступеня, mm-hmm. масажист робить цю діагностику, говорить вам, ви розумієте, не дай Бог, що у вас там 1-й ступень ожиріння, і що насправді, якщо ви будете дотримуватись наших рекомендацій, плюс ходити на нашу антицелюлітну програму, тому тоді ви позбудетесь цієї проблеми. І приймаєте рішення, хочете ви йти до нас чи не хочете. Обов'язково після консультації, тільки так. Як правильно записатись, де вас шукати? Так, соціальні мережі, телефони, чи конкретно вже їдемо на локацію? Ми є в Інстаграмі, ви завжди можете написати нам в Директ. Наші адміністратори відпишуть вас, запишуть на цей тестовий нульовий сеанс. Крім того, є номер телефону. Ви можете безпосередньо подзвонити до нас в салон або прийти і записатися, це все без проблем. Але краще завчасно спланувати, тому що це 10 разів. Тобто, от ви маєте розуміти, що ви... А який це період? Тобто 10, через один... Через день, через два, так. Причому в салоні ви будете знаходитись 1,5-2 години. Ви повинні спланувати собі по графіку, що я собі от готова виділити цей час. І... А от ще від вас така порада. Так. От якщо серйозно, краще записуватись вже після свят? Так. Так, Вікторія. І багато, ми зараз будемо демонструвати, що ми запросили багато блогерів, і всі вони сказали, дівчата, давайте так, переживемо новорічні свята, і тоді я до вас. Так, насправді ми всі розуміємо, що ми будемо зловживати калоріями і їжею більш такою калорійною, тому краще це все нам пережити, а тоді вже боротися з наслідками. Тому що ходити на антицелюлітну програму і паралельно на Різдво під'їдати, щось там під'їдати, це буде неефективно і у вас буде почуття провини. А ми цього не хочемо. Ми справді хочемо, щоб все було так легко, полюбовно, ви собі прийняли рішення, налаштувались. Дуже важливо, щоб ви почали пити багато води, тому що ці всі продукти розпаду, скажімо так, вони дуже будуть інтенсивно виділятися, тому треба пити багато води. Щоб ви вже прийняли собі рішення схуднути, і ми вам просто в цьому допоможемо. Тому що, як правило, це відповідальність 50/50. Ми робимо все, що залежить від нас в салоні. Але 50% відповідальності лежить на вас.
Дякую вам за те, що роз'яснили, пояснили, а нашим глядачам хочу ще раз наголосити, що це не завжди боляче. От як максимум, так один-два рази вам буде боліти, а ще ви будете точно розслаблятись і отримуєте якийсь новий досвід, відпочинете зрештою. Тому після свят, якщо є така можливість і потреба, обов'язково задумайтесь. Дякую вам за те, що завітали.